В Офісі президента України сподіваються на іще один обмін полоненими до кінця цього року. Про це розповів помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, необхідно зробити усе максимально швидко. Раніше український омбудсмен Людмила Денісова повідомила, що загалом у списках на обмін 150 громадян України. 35 звільнених – це лише перша група. Я нагадаю, радник американського президента Джон Болтон заявив, що Вашингтон очікує від Москви повернення іще й інших українських політв'язнів вже найближчого часу. Усі полонені зараз перебувають, що повернулися на Україну, в Україну, перебувають у Феофані, їх обстежують і надають медичну допомогу. Головний лікар Ігор Семенів розповів, що пацієнтів у вкрай тяжкому стані немає. Але Станіслава Клиха перевели до військового шпиталю, мовляв, йому потрібне спеціалізоване лікування, якого у Феофані не надають. Я нагадаю, що ще у 2016 році правозахисники стверджували, що у Клиха, якого утримували у російському СІЗО, численні проблеми зі здоров'ям через тортури під час затримання та проведення слідства.